Через апостола Павла в посланню Коринфянам додає нам Господь таку мудрость. Павел каже: «Я не маю спеціального указання відносно сім'ї, але я би желав вам бути таким, як я, одиноким». Современний чоловік буде спротестувати. Як? Тоді ці люди не будуть родити. Однак річ йде про друге, про подвиг. Хто хоче угодити Господу, будучи одинокий і в монастирях, більш способний 10-крат більше служити Богу. Бо Павел тут додає такі слова: «Не женатий старається о Господі, а женатий старається про мирське, як угодити жоні, та й цілі проблеми з тим зв'язані. Так і незамужня готується до Царства Божого, а замужня мусить і вгодити і мужу, і дітям. І тому, каже він, що не є проблем, хто як хоче, так поступайте. Но ті, котрі хочуть складувати сім'ї і считають, що іншак не зможуть, наперед вам кажу, каже Павел, будете мати проблеми в плоті». Тобто люди женаті намного чаще хворіють, чим люди, наприклад, відбравши путь монашества. Говорю вам, каже Павел, для вашої користі. Не на те, щоб на вас наложити узи, мусиш чи не мусиш, ви свободні в виборі. Ну, пам'ятайте, що іменно одиночество – лучший варіант служити Богу. От чому і в православній церкві ніколи не клалося питання, що, мол, якщо ти хочеш бути священником, то мусишся не женити, як то роблять у католицькій церкві. В результаті там проблема виросла зовсім з другого боку. У православній церкві хочеш бути монахом – ставай, не хочеш – не треба. Хочеш бути женатим священником – женися. Не хочеш бути женатим – можеш стати священником без сім'ї. Вибор тільки по Євангелію. Каже Господь: «Я єсмь двері, хто мною войде у духовний світ, тот зайде, спасеться, і що? Пажить найде». Ми в Закарпатті знаємо, що таке пажить. Там, де випасалися гуси, де випасалася наша худоба. Так от слово «пажить» означає «питання». Наша церква православна має гарантоване духовне питання, подлинне тіло і кров Христову у таїнстві причащення. За пределами церкви ми не знаємо, як святі отці, і ризикувати не стоїть, бо ніяка організація релігійна не стає обов'язково церквою. Тисячі сект реєстровані як церкви. Но це ігра в релігію. Церков одну Христос основав, а не церкви. А тому для православних жителів Закарпаття, де 1150 років ми православні, коли чуємо возгласи современних через пресу, якісь там релігії нам принесли, ми то відкидуємо. Навіть якщо нас судять або переслідують, ми добре знаємо. Краще наш цей світ нас судить, але ми останемося чисті перед Богом, чим би ми угождали, як фарисеї. Вибор у сім'ї считаєш лічним і недоторканим, то такий же недоторканий вибор і в релігії. То наші предки знали, при Австро-Венгрії терпіли, коли православних переслідували. При Чехах, де в нас була висока демократія, де русуни мали свою державу, Подкарпатську Русь, наша Карпатська православна церква функціонувала. І тося чехи вмішували і робили розколи між віруючими, не говоря про Совєтський Союз, коли повністю об'явлена релігія була уділом відсталих. Не лучша ситуація і сьогодні. І нині маса людей, часто тих фарисеїв, котрі самі не вірять, і самі до церкви не ходять, Богуся не молять, і вдруг вирішили привести своїм подотчетним якісь релігії, міняти календарі, та ще й бити, хто не хоче їх слухати. Время точно вказує, каже Господь: не слухайте їх, тому що то, що Бог не насадив, іскорениться.
Не думайте, що він сьогодні великий, славний і так буде все. Нині він великий, завтра ніхто. Нині великий, завтра намісник пекла. А тому так нам важно ніколи не боятися угроз земних. Треба бояти Бога, каже Євангеліє, тому що Бог може тебе покарати в будь-якому випадку, якщо ти виявишся фарисеєм двоєдушним. Господи, благослови наших людей бути вірними, чесними, скромними, трудолюбивими, берегти сім'ю, берегти сімейні чисті відносини, оберігати дітей наших від поганої поведінки, в трудне время нині молитися за воїнів, за переселених, десь можливість допомогти комусь, молитися за тих людей, котрі тепер на чужині. Господи, і їм не також ідеально. Господи, скільки нам треба молитися, так поступає, будучи чувствительними до проблем людей, не взирає на возрасти фарисеїв, котрі сьогодні і пресу взяли в свої руки, не взирати на них, не обращати на них внимання, но жити так, як батьки нас учили, як церква учить, як Євангеліє звучить, а у вічності в'єдно з святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.